Друзі, допоки Юрій Мотивощук нюхає свіженьку книжку, так, ми готові вам сказати, що вже у студію «Файного ранку» завітав Тарас Циклиняк. Доброго ранку, Тарас, раді тебе бачити, взаємно, насправді. Взаємно. І вітаємо тебе з виходом книги. Дякую, ну то не лише мене. Не лише тебе, ми хочемо в першу чергу розказати і запитати, зрештою, про цю книжку, так, що за книжка, що там можуть почерпнути ті люди, які зацікавилися її обов'язково придбають. Це книга для тих, хто цікавиться Тернополем післявоєнним, повоєнним. Я думаю, що зацікавить дуже багатьох, тому що це юність, молодість і дитинство наших дідусів і бабусь. Насправді матеріалу в мене назбиралося багато і були трішки інші плани. Але я вирішив, що ця радянська епоха, вона все-таки повинна вийти першою. Тому що є в планах видати цілу серію таких книжечок. Знову ж таки, кажу, що це свято не лише для мене, тому що створена ця книга в співавторстві із тернополянином Олександром Стольровим, який є автором спогадів дитячих, які тут помічені в цій книжці. Тарас, я читав в анонсуванні, що ти плануєш, здається, три книжки робити, три серії. Навіть так? Більше, я надіюся, що навіть більше. Чому назва «Пацани повоєнних років»? Знаєш, це дуже інтригуюче. Знаєш, мені одразу згадалися пацики Анатолія Дністрового про 90-ті роки, а тут, знаєш, такий трохи відсил до того, що відбулося після війни. І я вже так от помітив, вперше я її щойно погортав, що воно навіть в такій мінімальній хроніці тих подій зроблено. Як ти збирав матеріали? Ну, це просто феномен. В тебе там все по днях посортовано, все дуже детально, зі знимками. То часів. Як це вдалося зібрати саме цей матеріал, назбирувати? 10 років ти готував всю цю? Так, загалом інформацію. На цим тому я працював набагато так менше. Чому пацани? Скажу відверто, що радянська епоха мене цікавить мало, а то й взагалі не цікавить. Але свого часу я познайомився з Олександром Стольровим, для якого ці дитячі роки вони були такі дуже для нього пам'ятні, колоритні. Особливі, так. Так, ну як дитинство будь-кого. І мені здалося, що це може бути цікаво не тільки мені. «Пацани повоєнних років» – це його назва і його уявлення про ті 50-ті роки. Ми мусимо розуміти, що післявоєнний Тернопіль, який перед війною австрійський-польський був українсько-польсько-єврейський, став російськомовним. Ось. І це слово «пацани» і ця «совєтчина», вона дуже добре відображає, ну я для себе скажу в негативному сенсі, а для пана Олександра, я думаю, воно має такий позитивний дитячий сенс. Він дуже відображає час Сталіна, Хрущова і оцю пацанячу всю таку дворову, оцю дворовий настрій Тернополя. Це насправді була назва його збірочки, бо він писав це все, ці всі свої спогади, а я потім взяв деякі шматочки, трошки їх, скажімо так, додав їм галичанство такого, тобто я його адаптував. Колориту такого, так? Ну, ось, додав там всяких наголосів, мармуляда і всього решта, і вирішив, що його треба не чіпати. Тобто, якщо він вважав, що це пацани 50-х років, ну то ось вони пацани повоєнних років. Тобто це так з однієї сторони зумисно зроблено, щоб трохи зачепити галицьке вухо. От, а з другої сторони, щоб зберегти оті відчуття людей, які, скажімо так, тоді жили. Те, що стосується хроніки, це все випадковості, які зі мною постійно стаються. В 2014 році мене ноги занесли в бібліотеку на Шевченка 15, і я собі завжди... Зовсім близько, так, зовсім поряд. Зовсім поряд. І я собі згадував збірки Чеслава Бліхарського, польського дослідника, який зібрав періодику 1830-1930-х. Я бачив усе, «Глос польський», часописи ці всі, і він так цитатами маленькими вибирав. А я потім собі подумав, а чого ж би не написати такими самими цитатами про 46-67 рік. І я перелопатив паку таку здоровезну вищу мого росту вільного життя, і ті цитати невеличкі я всі подав в вигляді хроніки. Тобто є день, є подія, є якась знимка. І по тих відгуках, мені здається, що ну, так, воно не залишає байдужих тих, хто, тих, для кого цей час є цінним. А зрештою, чи є вже якісь, ну 100% є вже відгуки на книгу, і як ти сприймаєш критику, бо ж є, можливо, і критичні відгуки? Так, критика є, я завжди жартую, кажу, що відгуки, на жаль, тільки добрі, поки що. Критика є, частина наших галичан не хоче навіть брати в руку через обкладинку, це очевидно, хоча це тернопільське підзамче повоєнних років. Але я вмисно хотів, щоб це від обкладинки книга, вона викликала дуже різні почуття, відчуття. Мені завжди дуже приємно чути якісь критики, починаючи від якихось редакторських речей, в яких я нічого не тямлю, там верстки і тому подібних,
Чому? Тому що будь-яка критика – це прояв небайдужості. А якщо небайдужа, значить ти вже не даремно зробив роботу. Я знайомих часто прошу і намагаюся випитати твою книжку, скажи, що не так, що тобі не подобається. Ну, є багато різних зауважень, але всі вони тільки в плюс. Ну, до прикладу, мій знайомий пан Микола вчора сказав, що чого ти не дав простору? Ти відкриваєш книгу і нема полів, нема цього. Що тобі, паперу вже? Що ти зробив? Я вже все сказав. А я кажу, що це ж совєтська газета. Це безкінечні шпальти, це масив інформації, який давить на голову. Я хотів, щоб коли відкриваєш книжку, воно просто масивом інформації так давило. Угу. Тим більше папір і ці всі речі. Тобто це все зроблено умисно, так, щоб було відчуття, що ось вона вся інформація про те, яким має бути совєтське майбутнє. Тернопіль після воєнних років, на жаль, дуже змінився. Після Другої світової війни він був розгратаний, розбомблений. Дуже багато важливих історичних пам'яток, на жаль, не залишилося в нашому місті. Як загалом тоді люди переживали цей час? От твої от такі от особливі ставлення. Я собі уявляю, ти, коли готуючи цю книжку, бачив цю інформацію з погляду сучасності, коли вже ми знаємо дуже багато фактів. Як тоді люди сприймали повоєнні роки? Як вони виживали? Як вони функціонували в цьому просторі? Ти от на початку розповів, що от Тернопіль став російськомовним. Так, і був аж до останніх часів совєтських. Та як сприймали? Я буду казати мовою тих, з ким я спілкувався. Бо для мене все галичанське, воно дуже рідне. І, до речі, ця книжечка том, коли я планував видати всі ті свої історії в одній книзі, я хотів, щоб це був фініш. Фініш чого? Тому що це крапка того, що сталося з Тернополем. Для місцевих людей це була, звісно, що катастрофа. Чого? Тому що починаючи від руйнування костелу на місті Цуму, закінчуючи нівелюванням будь-якими порядками, коли ти звично говориш до людей «пане-пані», а тобі кажуть, що ми не пани, і так далі, і всі ці совєтські дурощі. Ось, це, звичайно, що було жахіття, плюс репресії, плюс діда Сталін, які всі гнали на Казахстан, на Сибір і куди тільки можна, плюс депортації і всі ці інші речі, і радянський антисемітизм, і багато-багато всяких інших цих штук. Для людей, які були в цій епосі вже народжені, органічних, і тим більше для тих, хто народився, я навіть так кажу по друзях, знайомих, скажімо так, ті, які були в дитячі роки сформовані в радянський час, вони сприймаються абсолютно романтично. Тобто пісочок біля замку, пляж і так далі, і от майбутнє, і для дітей заводи, освіта, заводи, пароходи і так далі. Типу, що ви хочете, що вам не подобається? Ну, дуже, дуже різне насправді. Для одних це біда. Ну, знову ж таки, я завжди кажу, для когось те, що Сталін помер, було, ну нарешті, казали наші люди, трагедія. А для когось плачеш. І плачеш чого? Тому що... Так, через телевізор. Плачеш з однієї сторони, тому що на роботі скажуть, а ти що, не сумуєш з приводу того, що вождя не стало? А з другої сторони плачеш, тому що в голові відбуваються якісь такі речі, які зараз дуже тяжко взагалі собі уявити. Ну, знову ж таки, тут є така дуже колоритна, гарна фотографія, знімка. Знову ж таки, яка попала до мене абсолютно випадково, це 53-й рік на сучасному бульварі Шевченка біля готелю «Україна» колишнього, похорон Сталіна, мітинг. Видно зруйновану вежу парафіяльного костелу і видно обличчя людей. Ось. І по цих обличчях людей кожен собі може зрозуміти, уявити дух часу. Так. А що там робиться в них в голові, ну кожен собі, напевно, сам висновки зробить. Насправді знаємо, що вже деякі презентації відбулися твоєї книжки, та де саме вони відбувалися, і чи плануєш найближчим часом нові презентації? Можливо, Тернопільщиною з книжкою об'їдеш? Ні, Тернопільщину точно не об'їду, бо надають по списку книжкою. Якщо серйозно говорити, то презентував дуже скромно. Подяка Любі Вовк за те, що допомогла з приміщенням, з місцем. Насправді, чесно кажучи, не хотів взагалі, щоб десь не хотів презентацію навіть робити, бо не люблю тих всіх публічних речей. Серед тих людей, які мене знають, які десь там в Фейсбуці трошки слідкують за тим, що я роблю, то всі були. Ну, сам людей якісь 30, я не знаю. Так. Скромно дуже ми то все презентували. Напевно, що ті наступні частинки, а друга вже практично завершена, вона буде про тернополян. Я буду старатися презентувати і, скажімо так, афішувати вже так більш поважно, чого, тому що трошки поважніші будуть там співавтори, і хочеться, щоб воно все-таки достукалося до тих людей, яким воно близько. А це такий перший цвях. Другий том коли буде?
Ми домовилися з пані Галиною Компанієць з бібліотеки літературної Тернопілля, що на фестивалі ми в вересні тобі презентували, але я так відчуваю, що до вересня я не дотягну. Тобто буде набагато швидше. А може третій якраз буде вересня. Тобто другий практично завершений. Я би хотів, щоб він там місяць, може, трошки пізніше вже вийшов. Ми в прямому ефірі, і я тебе запрошую на фестивалі ЄН в 2020 році дуже, презентувати. Глядачі свідки. Дуже дякую. Так, і щоб, як це, щоб ти будеш мати відеопідтвердження. Тому, дуже дякую. Мені ще, знаєш, цікавий той момент. Це насправді дуже важливо, що зараз книги про історію Тернополя виходять, і от саме от у тебе такі блоки книг. Мене вони, цікав... до речі, багатьом людям не подобається. От такі формати і так далі. Вони вважають, що а, ти не мав грошей, бідачка. То, слухай, може допомогти, щоб ти на нормальному оце папері видав. Оце зручно, це поміщення за суму. І... Якраз коли я, вибач, тебе перебував, коли я також хотів до тебе прийти на презентацію, але той час був в Варшаві, але я можу привезти, показати, як виглядають бестселери у Варшаві, і саме ось так вони і виглядають. Це читабельний формат, в принципі. Я цілком з вами згідний, але старше покоління не сприймає цих речей. Вони дивляться. О Боже, Господи, чого такі маленькі фотографії? Чого такий темний папір? Що, чого воно таке маленьке? Сталіна надрукував. Боже мій. Маленький Сталін. Люди не розуміють. Для людей гарна книжка – це крейдяний папір, це такий формат, також, щоб можна було гортати такі альбоми, великі фотографії. Тарасе, під час незалежності, коли Україна отримала незалежність, дуже багато людей, які цього найбільше чекали, вони, вся нація, видихнули з полегшенням. І якраз питання стосовно ідентичності. Від післявоєнного періоду і до 91-го року відбулось дуже багато змін, які стали ключовими для впливу на суспільство, яке формувалося в той чи інший період. Якраз після незалежності почали відкриватися ті моменти, які були до Другої світової війни, питання ідентичності. Як ти, зокрема, як історик, як дослідник? Я не історик, я просто, як дослідник. Краєзнавець. Я краєзнавець, окей. Я знаю, що я тебе дуже часто бачу в центрі з великими екскурсіями, так що в даному випадку фідбек ти завжди маєш дуже крутий. Твоє бачення галицької ідентичності, західної ідентичності, на що нам потрібно, дивлячись на історію, звернути увагу, відродити, відновити, зберегти, а що навпаки треба відкинути, як от, наприклад, на обкладинці, як це, дякуємо Сталіну за наше щасливе дитинство в тебе тут є, та? От це ніби як останній цвях в історії. Ви знаєте, мені здається, що ідентичність галицька, та й не тільки галицька, вона, напевно, що не має в майбутньому шансів зберегтися або відродитися, мабуть, у зв'язку з глобалізацією. Тобто ми всі стаємо схожі на сусідів і в одязі, і в думках, і в своїх стичках в Фейсбуку. Мені здається, що нас би відрізняло, і те, що можна з минулого взяти, це просто вміння бути собою і не стидатися дідуся, бабусі, який говорив мовою, яку вважають вторинною і вважали по сьогоднішній день. Хоча з того приводу можна дебатувати дуже довго. Я думаю, що якісь такі, по-перше, змови, мовленєві часто казуси, на які люди, скажімо так, які звикли до такої вечірної літературної мови, звичайно, що кривляться, от треба це берегти, тому що в мові один код раз. В самоповазі і відчутті себе і свого міста два. Але не так, як в нас це часто роблять на показ, коли вдівається вишивка і б'ється себе копитом в груди тільки в святковий день. Тобто, коли це максимально щиро, коли, наприклад, ті ж гості, про які ви згадали, з якими працюю, вони відчувають, що вони приїхали до тебе в гості, а не просто, що вони йдуть по Тернополю. Ти їм розповідаєш про все так, як ти ніби додому, вони до тебе додому зайшли. Ось. І я думаю, що це все в зв'язку з природою, трошки з архітектурою, якої в Тернополі не так багато. Оце все та галицька ідентичність. Але, знову ж таки, як казав мій добрий товариш Сергій Музика, галичанство, воно в своєму корінні і в своєму довоєнному менш український, може, тим воно й цікаве. Якось так, може, не сподобаються ці слова комусь, але воно десь таке. Польсько, єврейсько, німецьке, таке всяке смачне. Просто треба не соромитися тих речей, які там цьоця і так далі. Коли Дніпропетровський приїжджають, я їм пояснюю, що таке цьоця, то звичайно сміються, але коли з ними походиш 15 хвилин, вони так трохи комплексують, бо вони половини слів не розуміють. Я вам скажу таку дуже просту річ. Вона свого часу мені абсолютно перевернула якесь таке уявлення і трошки додала самоповаги. З будь-якою старенькою бабцею і дідусем, якщо поспілкуватися, особливо тими, хто жив в Тернополі, вони всі до вас будуть звертатися пан-пані. Це нівельовано зараз.
Ось. Але знову ж таки, це та річ, яка має писатися з великої букви, так само як тернополянин. Я це роблю в тій книжці, яка виховує до себе такий трохи добрий гонор. Але добрий, добрий сенс. Тарасе, наостанок не можу тебе не запитати, оскільки ми вже сказали, ти краєзнавець, так проводиш цікаві екскурсії. Я дуркую. Топ-3 найкращі, з твого погляду, місцини Тернополя, які обов'язково треба відвідати. Думаю, що італійський дворик, але в тому сенсі, де трикутничок в бункер-музі. Небо видно, бо я завжди завожу групу і кажу, подивіться наверх, такого неба, як над Тернополем, більше ніде в світі нема. І вони так довго розглядають ті хмари. То, напевно, раз. Друга площинність Ставова – це вода, яка постійно чужа, яка виходить з білої і заходить вниз. Два. Ось. І я думаю, можливість побачити то все з висоти. Піднятися на Катедральний собор, домініканський костел. Я надіюся, що будуть ще вищі місця, щоб могти не просто погуляти, а могти то все зверху подивитися. А як ти ставишся до мініатюр, які зараз зробили? От як ЦУМ, біля ЦУМу. Це наша робота. От, розкажи, що тоді я не знав, що це нічого, ваша робота. Я дуже прокайфував, до речі, від гімназії, знаєш, тому що завжди багато хто навіть плутався. Я читав, що десь там, десь поряд, але я не знав, що саме зовсім близько на цьому місці, там, де зараз пам'яток Франку стоїть, як я так розумію. До речі, віджартувався сьогодні, бо знайомі кажуть, ти знаєш, на пам'ятник там з боку каву продають і ставлять ті горнятка кави. Я кажу, слухайте. Кажу, який пам'ятник в Тернополі ще може похвалитися, щоб з ним кожного дня хотіли правити? Це круто. То наша слабість. Володя Кріса, пан Вадим Перець, Дмитро Мулярчук, Борис Солонін, Андрій Маслівець, Льоша Дігай. Купа-купа всяких цікавих людей. Вони спричинилися до того, що з'явився макет міста біля архікатедри, потім макет парафіяльного костелу, макет гімназії і багато всяких задумів. Є бажання створити для людей маленьку казку, якої не було в моєму дитинстві. Я коли дивлюся, коли діти бавляться і хочуть десь там якогось хрестика дістати, там, чи десь щось потримати, щось потерти, то я розумію, що це от і є той Тернопіль. Ти можеш не тямити, що там по-польськи написано, чи взагалі не цікавитися, що там написано. Ти просто здалека йдеш і щось відчуваєш. От ті 69 метрів, які підпирали небо до 54-55 року, вони тепер підпирають комусь трошки нижче, але якщо так знизу подивитися, то воно може вище універмагу. Це намір менш серйозним наш світ подати. Нас всі хочуть бути дуже серйозним. Франко дуже серйозний, Шевченко серйозний, Крушельницька. А я не годен серйозні речі робити. І якраз оці всі мініатюрки, всі ці шоколадні штуки, вони, як я можу, скажімо так, спостерігати, вони людей дають можливість до Тернополя ставитися по-іншому раз. І дуже симпатичні тим, хто подорожує. Я дуже багато людей повз них проводив, немає жодної байдужої людини, яка навіть, можливо, далека від релігійних моментів, всяких таких речей, але ти щось просто відчуваєш, це ж не про... Це про об'єкт, це про відчуття. Ви доторкаєтеся і щось відчуваєте, або нічого не відчуваєте. Ну, таким чином. Це прекрасно. Дякую. Ми тобі дякуємо, дякую, за те, що ти завітав. Я вже навіть захотів стати учасником тих екскурсій, які ти можеш. Бажаємо тобі, нехай всі плани здійснюються якнайкраще. Натхнення тобі, успіху і вдячних читачів, завжди фідбеків. І невдячних також. І невдячних також. І з нетерпінням чекаємо виходу нової частини. Скоро, дякую.